1 жовтня в усьому світі вшановують життєву мудрість та досвід людей похилого віку. У цей день не просто вітають рідних бабусі, дідусів, а звертають увагу суспільства на проблеми літніх людей та організовують для них різні заходи. Тож, як відзначали, День людей поважного віку в Сумах – далі в нашому сюжеті. У Сумах люди похилого віку відзначили своє свято, та дивлячись на них, не вірю, що їм вже за 50. Активні, повні життєвих сил і усміхнені вони зібрались в манежі Сумдиву, щоб позмагатись у спортивних естафетах. Уже третій рік поспіль наші сумчани відзначають День людей похилого віку саме в спортивному форматі. Допомагає їм у цьому Центр соціального обслуговування «Берегиня». Зареєстрованих 35 учасників. На жаль, у зв'язку з цим захворюванням люди все-таки бережуться і не буде такої масовості, як в минулому році. Це було близько 100, навіть більше 100 осіб. Перед початком змагань міський голова Олександр Лисенко привітав усіх присутніх зі святом, а також вручив нагороди переможцям всеукраїнських змагань, на яких наша команда посіла перше місце. Ми не зупиняємося на досягнутому, правильно? Ми рухаємося вперед. І сьогодні всі рухи, які ми будемо робити, вони будуть направлені на наше здоров'я, на покращення нашого здоров'я, на гарне проведення часу, на спілкування. Після відкриття усі починають готуватись до змагань. Наймолодшому учаснику 52 роки, а найстаршому – 82. Команди активно розминаються, обговорюють стратегію, яка приведе їх до перемоги. Всього учасники змагались в 9 видах спорту. Частину змагань провели раніше – для безпеки здоров'я. Це я вже в третій раз приймаю участь. Буду бігти 60 метрів. У нас команда 8 чоловік. Буде дартс, настольний теніс, шашки, шахмати, м'яч бросати, м'ячі будуть. В прошлом году була 30 сентября. Вот тут здесь в этом залі був флешмоб, і потім були спортивні соревнования. І у мене теж там награждення є. Будемо во всьому участвувати. Буду во всіх видах буду участвувати. По закінченню змагань усіх переможців нагородили медалями. Дарина Харченко, Олександр Олексієнко, Людмила Барліт. Новини СТС.